Вітаю, час. Новий на АТР. В ефірі «Заман». Сьогодні вівторок, 13 жовтня, 594-й день анексії Криму. У Туреччині останній день загальнонаціональної жалоби за загиблими у теракті в Анкарі. За офіційною версією, вибухи забрали 97 життів, понад 200 людей поранені. Прем'єр-міністр Туреччини вважає, що за терактом стоять бойовики-ісламісти з угруповання ІДІЛ. У різних містах пройшли антиурядові акції протесту через ці вибухи. Деякі опозиційні сили не виключають, що напередодні виборів такий теракт міг зіграти на руку партії влади, повідомляє Євроньюз. Через нестабільну ситуацію в країні всі політичні партії Туреччини скасували передвиборні мітинги. Наша партия отменила свои предвыборные митинги. Наш председатель и премьер-министр решили вплоть до пятницы не организовывать никаких мероприятий. А те акции, которые пройдут после пятницы, будут не предвыборными митингами, а маршами протеста против терроризма, призванными сплотить наш народ и укрепить наше братство. Мы отменяем митинги не из соображений безопасности. Просто мы не можем проводить акции в такой печальной атмосфере. Мы, конечно, можем предпринять наши собственные меры безопасности, несомненно, но мы думаем еще и о людях. Их жизни намного важнее предвыборной кампании. Малайзійський «Боїнг» був збитий боком. Рада з питань безпеки Нідерландів оприлюднила фінальний звіт щодо причин катастрофи «Боїнга» MH17. Рада безпеки більше року проводила розслідування обставин катастрофи. У його рамках експерти реконструювали частину літака і, зокрема, кабіну пілота та частину бізнес-класу. Крім того, оприлюднили анімаційне відео, на якому відтворили катастрофу «Боїнгу». MH17 збили торік влітку над Донеччиною. У результаті катастрофи загинули 298 людей. A Buck surface-to-air missile can reach an altitude of 80,000 feet, exceeding the flight altitude. And 3 seconds past 1, this warhead explodes to the left and above the cockpit of MH17. Водночас Росія презентує своє бачення катастрофи, у них свої результати власного розслідування. У звіті концерну «Алмаз Антей», це російський виробник буків, говориться, що бук цієї моделі, що збив малайзійський «Боїнг», Росія нібито не випускає з 1999 року. Проте вони, мовляв, досі перебувають на озброєнні в українській армії. Докладніше про це ми розповімо у наступних випусках «Заман». Граніт взамін звільнення кримсько-татарських активістів із СІЗО і відновлення виведеної раніше в ремонт лінії електропередач Мелітополь-Джанкой. Сьогодні 24-й день громадянської блокади Криму. Активісти блокують як постачання продовольства, так і електроенергії на півостров. Детальніше знає Алім Абдулхаїров. Сьогодні зранку працівники Укренерго відновили подачу електроенергії в Крим по лінії Мелітополь-Джанкой. Після пошкодження електроопори ще тиждень тому вона була виведена в ремонт. Ремонтні роботи завершили пізно ввечері. Керівництво Укренерго заявило, що струм в Крим подається в повному обсязі. Проте активісти впевнені, енергетична блокада вже має результат. И несмотря на заявление министра топлива и энергетики Украины, что поставка в полном объеме осуществляется, есть уже результаты. На 200 мегаватт на сегодняшний день объем електроенергії в Крим сокращен. Активісти наполягають на повному відключенні півострова від електропостачання з материка. За даними замкомандира штабу Ізета Гданова, Укренерго на цьому тижні вивела в ремонт одну з 2 ліній, які йдуть з Каховки до Криму. Ця гілка постачає на півострів 330 МВт електроенергії. Зараз від влади до кінця жовтня чекають розробки програми з повного безпечного відключення півострова. Есть информация с Укрэнерго о том, что 2 линии каховские, это Каховка-Джанкой и Каховка-Островская, будет выводиться в ремонт. Данные линии являются высоковольтными. Функционировать будет, по нашим данным, получается 2 линии, которые остаются. Это линия Армянская 220 киловольт и 330 это та, которая восстановлена Мелитополь-Джанкой. Значит, мы со своей стороны будем работать над тем, чтобы власть все-таки
приняло меры по реорганизации энергосистемы в итоге для того, чтобы Крым, оккупированный Крым, обесточить полностью до деоккупации. После деоккупации все будет возобновлено. Вчора пізно ввечері в штаб громадянської блокади Криму звернувся священник Свято-Успенського монастиря, який знаходиться в Бахчисараї. Він хоче провести в Крим і Запорізькій області граніт для будівельних робіт та 3 тонни буряка. Перш ніж вести вантаж на кордон, звернувся за дозволом в штаб. Уже несколько лет делают, и мы должны наконец его забрать, эти грузы, для монастыря. Это каменные изделия из Запорожской области, с карьера каменных. Это гранит. Питання про провезення граніту в Крим священник обговорив з командиром штабу Лінуром Іслямовим. Той, у свою чергу, поставив умову. Граніт дозволять провезти взамін на допомогу у звільненні кримськотатарських політв'язнів. Мы можем за них молиться, чтобы Господь облегчил их участь. И если не невиновные, пускай выпустят из Крыма. Я знаю, если человек действительно невиновных, и за него молится, его действительно выпускают из тюрьмы. Таких случаев я знаю очень много. Если человек невиновный, его выпустят. Такое решение один принимать не будет, наш штаб. Вы поговорите со своим отцом, что он может сделать для Чигоза. А что он? Что, выпустить Чигоза? Он незаконно удержан. Ради Христа, пусть выпустит его. Скажите, вот ради Христа, выпускайте его. Это же пророк Христос тоже. Вот пусть выпускают. На даний момент це вся інформація, яку ми підготували. Ми залишаємося в штабі та продовжуємо стежити за подіями на блокпостах. Алім Абдулхаїров, Шевкет Наматулаєв, Асан Імінов, Олег Казикін, Заман, АТР. Крим зник з мапи України. Такий атлас світу випустили у Франції. Про це повідомило посольство України у Франції. У відомстві зазначили, що це дуже невтішний сюрприз від одного з найбільших французьких видавництв країни «Ля Рус». І це необхідно виправити. Чергова обіцянка російської адміністрації Криму щодо повної газифікації півострова виявилася порожніми словами. Третина республіки, як і раніше, живе в очікуванні блакитного палива. Наші кримські колеги розкажуть більше. Селище Зуя знаходиться за 20 кілометрів від кримської столиці. Не дивлячись на це, воно досі не газифіковане. Зокрема, як і весь Білогірський район. На блакитне паливо тут чекають ще з радянських часів. Алі Алієв мешкає в Зуї 17 років, і весь цей час його родина мріє, що прийде час і в їхній хаті з'явиться жаданий газ. Движений пока не видать никаких. Не видим мы ничего. Вот. Уголь, дрова за бешеные деньги покупаем. Я сейчас не работаю, пенсионер, инвалид. Вот на одной пенсии вот пытаемся как-то собрать немножко денежку. Вот сейчас чуть подкопил, буду дрова покупать. Стовбури старої ліщини навалилися на електричні дроти. Довелося їх спиляти. Цих дров вистачить Алі на якийсь час. А потім доведеться купувати. В середньому на сім'ю потрібно не менше 5 кубів. Це приблизно 15 тисяч рублів, десь 5 тисяч гривень. А ще потрібні близько 3 тонн вугілля. Це ще 30 тисяч рублів. Там, де є газ, опалення обходиться в 10 дешевше. У них в месяц уходит от 150 до 250 кубов в месяц. Грубо говоря, за зиму они как раз в эти 1000 кубов укладываются. И чувствуется разница, конечно, где 47 тысяч отдать за зиму и где отдать 3, пусть 4 тысячи рублей. Это же 10-кратная цена. Хотя за эти деньги, допустим, можно было бы сделать во дворе что-то там. Торік у серпні мешканці півострова почули радісну звістку. До кінця 2015-го газифікують весь Крим. Ця обіцянка прозвучала з вуст російського прем'єра Криму Сергея Аксьонова. Газификация будет завершена к 2015 году всего Крыма. Поручение президента есть в полном объеме. Правда, вже у вересні цього року Аксьонов озвучив іншу дату – 2020 рік. Про це він повідомив під час звіту в Держраді Криму. За його інформацією, 100% газифікація передбачена у федеральній цільовій програмі розвитку Криму. На сьогодні в Криму більше 30% населених пунктів залишаються без газу. Зокрема, Алупка і Білогірськ. Так само 566 сіл Білогірського, Джанкойського, Ленінського, Красногвардійського, Сімферопольського, Нижнегірського і Советського районів. Еліф Абдулайдер, Асанов, Рустем Більшаєв, Заман, АТР.
Правління земляцтва кримських татар у Києві нагородила Мустафу Джемілєва і посмертно Решата Аметова нагрудним знаком за заслуги перед кримсько-татарським народом. Про це повідомляє прес-служба уповноваженого президента України у справах кримсько-татарського народу. Урядовий уповноважений з питань Автономної Республіки Крим та Севастополя Аслан Омер Керемли повідомив, що нагороду Аметова передадуть його родині. Крім того, їм виділять матеріальну допомогу. Торік кримського активіста після одиночного пікету біля будівлі уряду Криму самооборонівці скрутили і відвезли в невідомому напрямку. Через 2 тижні Решата Аметова знайшли у Білогірському районі мертвим. У Сімферополі з'явився перший муніципальний ринок. Російська влада кримської столиці придумала новий вид боротьби із стихійною торгівлею. За заявою влади, на відкритому майданчику стихійники зможуть торгувати, не сплачуючи за торгове місце. Чи так це насправді, з'ясовували наші кримські колеги. Будівництво муніципального ринку в районі Москільця майже завершено. Один ряд – 40 торговельних павільйонів. Користуватися цими місцями за задумом влади будуть стихійники, які зараз займають пішохідну доріжку. Але не безкоштовно. За торгівлю в бутіку стягуватиметься збір. Влада стверджує, що збір невеликий – витрати на прибирання та утримання. А ось відкритим майданчиком зможуть користуватися торговці, які приносять на ринок свою продукцію. Але не всі. На открытой торговой площадке смогут осуществлять законную торговую деятельность льготные категории граждан, которые сами выращивают сельскохозяйственную продукцию на своих приусадебных участках. Право торговли в социальном секторе данного рынка будет предоставляться только после предъявления документов, подтверждающих наличие льгот. Стихійні торговці, для яких і створюється ринок, розповідають, безкоштовних місць на новому ринку немає. І бутики розкупили бізнесмени. 9 тысяч якобы за землю по 300 рублей в день и по 110 на охрану и на это. Там выдается 2 расчетных счета, на которых перевести 9 тысяч и 3 там тысячи. И бесплатного ничего нет. И плюс оформить там ИП или земельный участок, что у кого есть. Так что бесплатного нет. И для человека, который привез 100 килограмм товара, это просто нереально. Крім того, в новому ринку торговцям пропонують, по суті, порожню коробку, яку потрібно буде утеплити до зими, провести туди електрику. А люди, которые здесь сидят, они сидят на хлеб зарабатывают, а не миллионы. Здесь заработать 12 тысяч нереально, чтобы просто отдать. Да, ты их заработаешь за месяц. Но это прийти тупо отдать и все. И тем более рынок на рынке, не факт, что туда пойдут люди. Муніципальний ринок – ще одна спроба сімферопольської влади побороти стихійну торгівлю. Голова адміністрації міста Геннадій Бахарєв упевнений, що заборонних заходів недостатньо. Потрібно очолити стихійну торгівлю, щоб організувати її. За словами торговців, вони не відмовляються зареєструвати індивідуальне підприємство і платити податки, якби не було інших зборів. А молодежь взять, сколько молодежи торгует? А что молодежи, воровать что ли идти? Ну вот у молодежи сейчас после института, да, только в основном с опытом работы берут, да? А какой у него опыт работы, если он только после института пошел? И зарплата 10 тысяч. Если 15 тысяч квартира однушка стоит. Это я минимум прожиточный себе зарабатываю на хлеб. Потому что нет нигде работы. В 52 года я никому не нужна. Городяни до стихійної торгівлі ставляться по-різному. Я считаю, что этот рынок, он помогает людям. Здесь и цены ниже, и продукты свежее. Я так считаю. А мне, например, не нравится вся эта грязища, весь этот шум для людей, которые тут живут. А я не слышу тут никакого шума, тихо, спокойно. А грязь вы тут не видели? З середини серпня міська влада почала карати стихійників адміністративними штрафами. Розмір штрафу – від 5 до 200 тисяч рублів. Перед центральним ринком площу навіть обнесли парканом, але це сімферопольських стихійників не зупинило. Торговці звільнили одну зупинку біля ринку і заполонили іншу. Розташувалися на зупинці біля аптеки і відділення банку. Така ж ситуація і на Куйбишевському ринку. На площі торговців немає. Вони ведуть жваву торгівлю біля неї. Між собою вони жартують, якщо влада за стільки років не поборола стихійну торгівлю, то й тепер не зможе.
У США розчаровані президентськими виборами в Білорусі, бо вони нібито не виправдали очікувань на вільне і чесне волевиявлення. Представник Держдепартаменту США Марк Тонер заявив, що міжнародні спостерігачі повідомляють про серйозні проблеми під час голосування, за підсумками якого чинний президент Олександр Лукашенко був переобраний на 5-й термін. Білоруська опозиція назвала вибори спектаклем і заявила, що не визнає її результатів. В країні пройшли протестні акції. Офіційні дані про результати виборів має оголосити ЦВК цієї п'ятниці. Парламент Ірану схвалив операцію щодо ядерної програми. Спільний план дії був підписаний між Іраном та 6 міжнародних перемовників – США, Китаєм, Росією, Великобританією, Францією і Німеччиною. Євроньюз повідомляє, на підтримку законопроекту проголосували 161 депутат. Проти 59, 13 утрималися. Закон дозволить владі Ірану почати довгострокові обмеження ядерної програми Тегерана в обмін на поступове зняття міжнародних санкцій, зокрема розморожування рахунків і можливість вийти на світовий ринок нафти. Фестиваль «Реван» або «Свято майстрів» пройшов на головній площі Ханського палацу у Бахчисараї. Глядачам представили театралізоване дійство обряду посвячення у майстри, виступ народних колективів та виставку виборів майстрів ремісничної палати Криму. Взяти участь у фестивалі приїхали вишивальниці, мідники, ювеліри, художники, ковалі. Вишивальниця Хатідже Османова на свято привезла роботи, в основному пов'язані з весільною церемонією. Наприклад, коран-капуси. Щоб створити один такий вироб, майстрині потрібно близько 2 тижнів. Перед тем, как девушка выйдет замуж, она должна была вышить обязательно Хоран-Хапе. На Хоран-Хапе всегда отображалось древо жизни. В данном случае вот кипарис, отображение мужчины, розочка, отображение женщины. Здесь представлены вот дети. Техника махлама очень трудоемкая, потому что очень много подготовительной работы. Это надо составить орнамент, чтобы он был представлен в национальном стиле по всем правилам. Это во-первых. Во-вторых, надо перенести рисунок на кальку, потом вырезать картонные элементы и пришить к бархату. А це театралізована вистава обряду «Реван» посвяти в майстри. Ремісники, як правило, були об'єднані в цехи. Кожен цех займав певний міський квартал. На чолі цеху стояв Устабаши, головний майстер. У науку хлопчик надходив з 10 років. Майстер брав на себе турботу про підлітка, про його духовний професійний розвиток. Навчання тривало 1001 день. Після цього наступав урочистий момент присвячення в майстри. Як зазначили організатори, у них є задумка перетворити сьогоднішню виставу в постійну. У нас давно такое желание, чтобы перед Ханским дворцом вся наша улица, которая раньше называлась улица Базарная, и она будет, просто хотим, чтобы она была пешеходная, чтобы наши мастера со своими изделиями, они здесь же вот на улице и были. Після обряду за традицією були танці та пісні. Розвитку ремесел в Криму посприяв би спеціальний закон, впевнені в ремісничій палаті Криму. Зараз майстри не мають ні соціального захисту, ні підтримки. Общероссийского закона по ремесленничеству его нету. Он только в проекте, и это даст возможность, самое главное, в рамках юридических, в нормальных рамках существовать ремесленник. То есть иметь какой-то статус, опять же, да. Мы говорим о пенсиях, мы говорим о каких-то льготах. Ну а самое главное, что люди поймут, что они нужны. Люди с удовольствием будут приезжать, например, на те же самые пленеры, на какие-то художественные акции, на фестивалі. Гості свята залишилися задоволені ярмаркою. Я приехала сюда посмотреть вот эту ярмарку ремесел, и очень понравилось, все очень красиво, и очень хорошо, что сейчас возрождается вот эта крымско-татарская культура, вышивки, национальные костюмы, национальные танцы, музыку нам здесь представляют, вот нашу. Все хорошо.
Так само на виставці майстри представили прикраси з міді та мідного дроту. Крім цього, можна було побачити килими в національній вишивці, мило ручної роботи і кримськотатарські сувенірні вироби. Ельмас Ібрамова, Наріман Міджитов, Заман, АТР. Наразі це все. Не пропустіть Заман о 19:30. Залишайтеся з АТР.